Китайський лідер Сі Цзіньпінь заявив, що КНР готова працювати з Францією та всім міжнародним співтовариством над пошуком шляхів вирішення української кризи. Про це Сі Цзіньпінь заявив французькому виданню. Я процитую. «Ми сподіваємося, що мир та стабільність скоро повернуться до Європи. Ми маємо намір працювати з Францією та всім міжнародним співтовариством, щоб знайти правильні шляхи вирішення кризи», заявив китайський лідер. Сьогодні Сі Цзіньпінь прибув до Франції із державним візитом. Тож про підсумки цього візиту, наскільки він доленосний і що саме змінює, ми з вами також будемо окремо говорити про ці події. І ми бачимо саме з цієї заяви, що Сі Цзіньпінь, так знаєте, як політик з досвідом прокоментував цю ситуацію, хоча вони не визнають ситуацію з анексією, точніше, вони не визнають, що ці території, які Росія захопила, вони російські, і тримають де-юре свою позицію достатньо чітко, і в будь-якому випадку, так би мовити, якщо що, то вони завжди можуть сказати, а ми ніколи Росію не підтримували. Ось наша фактична юридична позиція. Ну, але от навіть якщо порівнювати її з цією заявою, то от трошечки вона виглядає інакше, тому що от вони називають це криза. Ще раз процитую, ми маємо намір працювати з Францією та всім міжнародним співтовариством, щоб знайти правильні шляхи вирішення кризи. Ну так, цю ситуацію, грубо кажучи, можна назвати кризою, а можна назвати так, як вона називається. Це війна, яка відбувається безпосередньо в Європі, руками кровавими Росії. Чи може так сказати Сі Цзіньпінь? Ну, скоріш за все, не може і не хоче навіть так говорити, тому що він розуміє, де поховані його інтереси, саме в яких ситуаціях, в яких векторах розвитку, в тому числі і в Європі, і в Росії. В Європі свої інтереси, в Росії свої інтереси, в тому числі і якісь газові, і геополітичні, ну і іншого ряду домовленості. Та й взагалі-то той рух, який обрала Росія в контексті Китаю, оцей рух, де вони абсолютно повністю підкорюються і, ну, так би мовити, визначають свого єдиного серйозного партнера як Китай, то це не тільки визначення цього партнера, а це ще й залежність. Залежність економічна, політична, а там вже десь і військова. Ну, тож, друзі, будемо все ж таки слідкувати за тим, що буде відбуватися в Європі, і ви разом з нами це можете робити. Як тільки буде ставатися якась серйозна, важлива заява, про це будемо говорити і, звісно ж, згадувати.